Чи можна домогтися деескалації навколо Азовського моря без істотної участі США? Це перше питання для нашого гостя Тараса Качки, експерта з міжнародних питань. Він приєднується до нашого ефіру. Пане Тарасе, я вас вітаю. Скажіть, будь ласка, ваш прогноз, чи буде взагалі США брати участь у вирішенні цієї проблеми, чи нам одразу потрібно розраховувати лише на допомогу від європейських лідерів? США однозначно будуть брати участь в регулюванні цієї проблеми. В принципі, ми те почуті заяви, які вже зробили Сполучені Штати Америки в Раді безпеки ООН, ті заяви, які були від Держдепу, і зрештою рішення Трампа скасувати зустріч з Путіним прямо і публічно пов'язано з тим, що Росія не відпускає наших військовополонених, є чітким сигналом того, що Сполучені Штати Америки будуть дуже чітко захищати Україну. Зрозуміло, питання лише в інтенсивності. Слід також сказати, що це, хоч це і було заплановано давно, візит до України командувача 6-го флоту Сполучених Штатів Америки, які розташовані в Середземномор'ї і, власне, пересуваються в Чорному морі теж, який відбувся на цьому тижні, це ж свідчення того, що, власне, військово-морські сили Сполучених Штатів Америки теж уважно стежать і досить серйозно залучені в пошук розв'язання цієї проблеми. Зрозуміло. Наступне питання таке. Які конкретно міжнародні важелі впливу можна задіяти зараз? І чи вірите ви, що європейці погодяться на додаткові санкції проти Росії через оцю ескалацію? Думаю, що так, хоча ми бачили заяви різного кшталту, і досить показовою заявою була речника уряду Німеччини, який говорив про те, що санкції – це не є такий автоматизм, що моментально після будь-якого акту агресії повинно автоматично розширювати санкції. Це означає, що дискусія буде тривати, але при цьому треба зауважити, що ще до цього акту агресії з боку Російської Федерації Європейський парламент прийняв резолюцію, в якій досить чітко зазначив, що міжнародне морське право має застосовуватись, і Росія має поважати міжнародне морське право і забезпечувати свободу навігації в Керченській протоці Азовському морі. Тобто, в принципі, підготовча робота щодо того, щоб забезпечити розуміння в усьому світі того, яка проблема існує в Азові і в Керченському протоці, вона велася досить інтенсивно, і з посиленням інтенсивності порушень з боку Російської Федерації, з посиленням цих дедалі жорсткіших агресивних дій з боку Російської Федерації, ця реакція ставала дедалі, по-перше, чіткішою, дедалі явнішою, і зрозуміло, що реакція і за вчинення акту агресії, і за недотримання міжнародного гуманітарного права, а головне за порушення міжнародного морського права, вона буде. Інша справа, що очікувати, що це буде від сьогодні на завтра, не варто. Я думаю, що інтенсивні дискусії якраз таки зараз тривають, і вся робота інтенсивно триває на дипломатичному фронті. Кількість контактів українців, української дипломатії з іноземними партнерами, вона зашкалює, вона відбувається на різних фронтах. Тому я думаю, що якась реакція з тої, яку ми очікуємо, українське суспільство очікує, вона буде. В якій формі, досить важко сказати на сьогоднішній день, я думаю, що будь-кому. Пане Тарасе, я попрошу вас ще одну тему прокоментувати, але коротко, якщо можна. От якщо говорити про збитки, яких уже завдано обмеженнями для судноплавства в Азовському морі, от чи реально домогтися компенсації їх через міжнародні суди? Прошу. Україна поставила це питання ще в 2014 році, коли ми почали консультації про порушення міжнародного морського права з боку Російської Федерації. З 2016 року така формальна юридична вимога пред'явлена Російській Федерації в рамках того позову, який був зроблений Україною проти Росії по морському праву. Відповідно, це юридична вимога, яка вже розглядається трибуналом. І, власне, на цьому тижні один важливий процесуальний документ Україна подавала до цього трибуналу, і разом в цих процесуальних документах вже було долучено нові факти, в тому числі недільний інцидент і ту тотальну блокаду, яка відбувається. Крім того, Україна додатково звернула увагу арбітрів на це порушення окремим листом. Відповідно, ці процедури тривають, чітка вимога ця є, міжнародне право на нашому боці. Інша справа, що це займає роки і досить важких зусиль з боку
тієї сторони, яка зазнала шкоди, відповідно, з України. Тому відповідь так, але це займе час. Ну, але все ж таки будемо сподіватися, що Росія заплатить поповні за всіма рахунками і політичними, і економічними. Дякую за ці відповіді. На зв'язку зі студією нашої програми був Тарас Качка, радник МЗС України. І, до речі, зовсім скоро в нашому ефірі з'явиться сам Павло Клімкін, міністр зовнішніх справ. Запитаємо в нього, що вже робить наша держава для звільнення захоплених моряків.